З вами знову я, Ван 64, і коротше, ходні е, коротше, максимально дивна штука. Відео, так як буду сьогодні грати, як не дивно, за якщо вам цікаво, за Україну, вам скажу так: я буду грати за плем'я, так, да. Якщо зараз каже Ваня, ти що Вен 64, ти що. Кончений? Да, нет, я не кончений. Я вам покажу общем, штуку. Ми можемо короче, грати за плем'я. Что плем типу, це племя це по суті маленькі країнки, так скажемо, якщо можу їх називати країнками навіть.

E, і от у нас, В принципі, дивіться, поход... вообще каже, типу, ваня 44, що тут не так, типу, все норм, норм нормально, країнка, Ні, країна не нормальна. E, ну, в принципі, зараз покажу, що прикол. В Взагалі, штуку можна цивілізувати. Тобто, бачите, є цивілізація, але треба мати 35 й рівень технології. У мене маленький рівень технології, тому давайте тому давайте почнемо прокачку уже і дослідження. Як бачите, ми бачимо в мене дуже, тут дуже, маленький рівень пода, дуже маленькі податки. Тому, як на мене, маємо їх зробити Так все добити, щоб їх було більше. Ось, так, вже тут є, бачите, міграція. Що дає міграція?

Пере... Нехай Перенехай Пере... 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 переїжджатимуть тихенько. Так, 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 так. Якби в мене тут при... в принципі у нас тут все норма. І от бачите, що цікаво, що цікаво, карта, насправді, нормальна. Тобто це карта не моя. Але дивіться, насправді, коли я вибрав карту, тут були багато інших країн, а їх тут немає. Знаєте чому? Тому що племена вони, типу, не знають, не догадуються, що ще хтось крім них є. Ну, типа, є інші племена, вони так думають, але немає цієї штуки. Тут ну, це, коротше, е, не знаю, це як можна сюжетом скажу, так назвати. В общем, е, але тут ще одна важлива задача. Не можна переборщити з армією. Тобто, от бачите, тільки що поставили на багато армії. Я зараз вже буду її розпускати. Давайте розпущимо, розпустимо трошки армії. І прокачаємо. Все, нормально, нормально, нормально. Ми вирівняли свої борги. Боргів нема. Боргів нема. Так, Розвиток іде по... просто. Отлично. У мене 34-й зараз рівень. общем, до речі, да, давайте просто прокачаємо дослідження. У мене все просто лічно зараз. Типа, як би скажемо, нікому не, з ким не воюю. До речі, що Він війни між племенами найтупіші, тому що там завжди армії дуже копій... Вообще, практично їх немає. Армії там реально практично немає, тому що це тіпа, 400 армій у мене. І То це рідко буває, що 400 армії, коротше. З інших племен, це ціпи, вообще, Стронг. Ціпи, ну, коротше, як зараз, як нормальних країн, типу таких, ми знаємо, e, Age of History», там, не знаю, 5 тисяч, ну, ціпи, щось типу того. E, давайте піднімемо трошки e, процес дослідження, так як в Нікс ми, ми занадто мало тратимось на, на дослідження, через це ми не сунулися. Я хочу пошвидше стати нормальною, е, країною. Мені цікаво, що буде просто. До речі, ми на 192-му місці. О! О! О-о-о! Друзі, друзі. Короче, ми можемо стати нормальними, цивілізованими. Монархія. Давайте станемо монархією. Ми монархія. Ипон? Як ти стал, що я щось окупував? Подкову? Я монархія. Я умник. А ви бамжі, тупаре. Я умник. Все, я, короче, цивілізувався, что тут дає? А я думаю, не відкриті України. Надурили! Я заведу жалобу подам. Не, ну якщо серйозно, в принципі, давайте що шрому. Вот не розумію, як шок это розуміет, а. Бляха. Але с приходом норма цивілізації. Піду свої наслідки погані, так як зі мною зараз всі племена підуть пошлють за кораблем, коротше. Мінформправління, ооо, нормальний, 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 я нормальна людина нарешті. Нарешті, я інтелігент. А ви тупий бомжі, нічого не шарите, що... таке інтелігенція, ви не розумієте. Я нормальний культурний чоловік. Я інтелігент. А ці не шарять, інші... Інші не шарять країн, і оці племена не шарять, що я вам говорю, взагалі. Я став цивілізованим. Я став монархістом. Я з монархії. Я колонізатор. Я страшний. Я короче, смерть ваша. О, паразити! Паразити! Відмовились! Відмовились, відмовились, відмовились. Наказую, наказуємо від, за відмовленням. Лише за відмовленням, лише за відмовили. Я їм допомог по-хорошому. Типа по-хорошому з ними не можна. Буде По злому, без проблем. Вапер вапер, вапер тую, биби биби роберт! Звідки вони взяли тысячу армію? Відпові... так ви чит вы читеры читаки у них щити! Я на них подам жалу. Що-то не виходить у нас З війна війнами з ними. Давайте мирні переговори. Так это все моє. Все все, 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 все мир, мир, мир. Давай так мир, мир. И, ти... Мирмось, все, мир. Ми помирилися з ними. Все, ніякої війни. Забули про війну, війни ніколи не було. В принципі, я не знаю, що можна робити, Можна, напевно, відправитися от туди в дальнє плавання, так скажемо, не на що. Не знаю. А от мені цікаво, я функція кучу. А, замітьте, в мене немає функції, я тепер, не тепер не вже кучувати. Я не можу тепер міняти своє місце живати, бо я тут заспавлюся, чи все типу, живе тут на цій території. Пон, пон. За племін скажу грати, не знаю, як важко. Ну, чесно, от, може вам так передається, але, чесно, для мене це е, просто, знаєте, це як пекло. Хочу заставити чоловіка е, до якихось ужасних робот, то просто заставте його грати за племін в Age of History. Ну, він здохне від муки, ви такі муки, тому що це нереально. Лапаеса, пачинчунчан. О, мы захопили хотя бы какую-то потому что, что я умный. Я умник. Так, подожди, а что а мне не больше? Вот холера, а что чё... а я что то выиграл? А, вот мы не проговорим Все, все. Блин, мне обидно, обидно. І давайте з ним на 30 ходів, максимально менше. Щоб... Самі мій, що би. Заміжміте, що. Так, uh, в общем, продовжуємо. У нас також, скажу, виживалку. Все. Оці тут очануки відмовилися. Я не розумію, логіки. А чому відмовлятися? Типа, чекайте, напевно, я їх все не добив. Бляха, напевно. Не бачив ніколи, щоб таке було. М, м давайте... В общем, бо, вот, Тарастан, 100% окуповано. Я з... захопив. Що? Один, три втрати. Подождіть. Почек... Почекайте. У них є, значить, одна провінція, яку я ще не захопив. Це проблема. Я не знаю, скільки цей кошмар буде тривати. Ну давайте з ними шолі мир попроб... попросимо. Так, да? вони згодились на мир. Ви не представляєте, вони згодились на мир. Е, на скільки ходів? Бля, комуха! На 40 ходів ждать! Да, чорт забирай! Ладно, давайте тоді продовжимо нашу виживалку, так скажемо, за плем'я. Це дуже важко. А, у нас їх грошей не було. Бля. Ой-ой-ой. Погано, погано, погана. Ну, в принципі, що радує мене. В цьому відео ми змогли хоча б добитися то до цивілізації нормальної. Тобто ми стали нормальними людьми, по суті. Ми стали не тупими племенами, які бігать. О, о, Тлашка якась теж нормальна. Лашкала, ура, монархія, теж нормальний інтелігентний мужчина. Давайте з ним подружимось Давайте з ним подружимось, так як. Мені вообще сьогодні не везе. Давайте з ним подружимось. Подружимось з ним тому що нам потрібно друзі. Нам потрібні друзі цивілізовані, нормальні люди, які не дурні дундуки, які бігають з палками і кричать. А нормальні люди так, ще, до речі, ми, о, ми можемо з нею скоро ми можемо з ним укласти союз. Радує, радує. Вапер, вапер, вапер. Так, ну щось не виходить, звісно, у нас укласти з ша... лашакою. Чи як ми їх можемо називати? Давайте лашкала якась. Я кинув е, заброс на союз, вони не мовили. Не буду цим займатися довго і нудно. По дослідженням вона трошки норм, можна трошки навіть пустити це. Все, давайте. У нас ось вот така от фігня. Що э, ж можу сказати, я думаю, на цьому можемо закінчувати, да, на так маленьке, ми так мало добилися всього. Але, в принципі, важко грати, я ще раз повторюсь, за племя. Тому ставте лайки, підпишіть на канал, прямо зараз, до речі, напевно, буде ще порт. Ні, я не побудую порт. В общем ласка, лайк like, підписуйтесь на канал. з вами, короче був я, Ван 34. всім па па па-па.